не дуже спокійно зараз і на болотах, тому що ось буквально якийсь шухер, скажу так, відбувається навіть в самій Москві. І співробітників столичного московського МНС зараз переводять навіть на посилений режим служби. Так от, як стало відомо, це взагалі-то триватиме з 26 серпня по 9 вересня. От вже триває цей посилений режим, серед основних заходів якого переведення співробітників на тризмінний графік, виставлення варти у місті та ведення резервних змін та навіть техніки. Уся техніка взагалі-то має бути готова до роботи. Стоянки пожежної техніки, які знаходяться в бойовому розрахунку та резерві, за межами пожежного депо взагалі не допускається у ці дні. А от також під час посилення територію частин МНС Росії мають щогодини перевіряти. Усі підвали, горища, підсобки, огородження, ну і навіть віконні грати мають бути перевірені, як я вже казала, кожну годину. Ну а відповідальні посадові особи зобов'язані чергувати на робочих місцях цілодобово. Ось така ситуація зараз на Росії. Я думаю, це теж неспроста, тому що ми бачимо, що сезон літньої бавовни у розпалі, і дуже б хотілося також, щоб наші дрони теж долітали туди, куди потрібно. Ну і також не можу не сказати, що у столиці Російської Федерації навчальний рік цього року розпочнеться без звичних святкових заходів, просто неба, як вони це звикли, ну і взагалі без присутності батьків, дітей. Усі урочисті лінійки до 1 вересня теж переносуть усередину навчальних закладів. І знаєте чому? Через загрозу безпеці. Про це повідомляють російські ЗМІ, і ось я побачила, що навіть в Москві от всі урочисті лінійки, які традиційно проводять у перший день навчального року, теж їх скасовують, вірніше, їх перенесуть у приміщення навчальних закладів, тому що місцева влада побоюється про безпекову ситуацію. Ну, як я вже казала, не буде родичів, не буде дітей на цих лінійках. Ну, святкування будуть проводитися у такому, знаєте, вузькому колі, тільки одні вчителі та учні. Це теж свідчить про те, що щось вони або там не кажуть своїй невибагливій публіці, ці російські ЗМІ, ну, або, як ми розуміємо, дійсно ситуація у них не дуже зараз безпечна. Ну, і, власне, вони розуміють, що будь-якої миті також до них може прилетіти. Це ще одне свідчення того, що ми все робимо правильно, що наші дрони долітають туди, куди треба. Тому давайте також донатити на дрони. Нехай цих залізних птахів у наших захисників буде якомога більше, щоб тепер росіянці на третьому році повномасштабної війни теж відчули, як це, коли діти ховаються в укриттях, коли батьки не можуть прийти до своїх дітей на лінійку під час 1 вересня. Ну і зрештою, нехай вони зрозуміють, що рано чи пізно, але війна завжди повертається до того, хто її розпочав. Ну і мова зараз йдеться про саму Москву. Тобто, я думаю, що принаймні московити повинні зараз якось занепокоїтися. Ну і задавати, мабуть, своїй столичній владі запитання, ой, а що відбувається? А відбувається ось, що безпекова ситуація непроста, це вже розуміють у Кремлі. Ну і зрештою вводяться ось такі додаткові заходи безпеки. Ну, нехай поживуть в такому режимі, як ми з вами останні 3 роки, ну а хтось із 2014-го. З того самого моменту, коли Путін вирішив, що він чомусь може напасти на Україну, пошматувати її, забрати собі ті ділянки, які йому подобаються, ну і зрештою знищити ще й кілька десятків українських міст та сіл. Ну і, звісно, не забуваємо, скільки людей він також вже вбив, ну і він намагається це робити. Тому нехай бачать, що відбувається, бо коли ми говоримо про те, що відбувається десь там в Курщині, я розумію, що багато хто може запитати, ну, а власне, яка різниця там тим громадянам і жителям Москви, що відбувається десь на Курщині? Ну, а тепер, як бачите, неспокійна ситуація і в них на Москві, тому нехай, як я казала, пожирають плоди розпочатої Путіним війни. А Путіна вони продовжують підтримувати, висновки нехай свої роблять.